17 на годиннику. Вітаю вас у студії столичних телевізійних новин. З вами Марія Бутко. Далі говоритимемо про такі події. Родинам Героїв Небесної Сотні вручили сертифікати на нові квартири. Також у Київраді вже готують проєкт про надання їм пільг та сплату ЖКП. Генпрокуратура встановила, що влада Януковича у 2014 році мала план силового придушення Майдану і озброювала тітушок. Київрада залишила без розгляду петицію про переведення Києво-Печерської лаври з Московського у Київський патріархат. Столичний голова Віталій Кличко доручив у найкоротший термін підготувати проєкт рішення Київради про надання пільг на сплату житлово-комунальних послуг родинам Героїв Небесної Сотні. Про це він заявив під час зустрічі з сім'ями загиблих. Мер висловив сподівання, що 25 лютого під час чергового засідання Київради весь депутатський корпус підтримує цю пропозицію. Також Віталій Кличко вручив сертифікати на квартири родинам 6 Героїв Небесної Сотні і герою, який втратив здоров'я внаслідок подій на Майдані. Мер відзначив, що столична влада в нинішній складній ситуації намагається підтримати родини загиблих і знайшла можливість надати житло тим, які найбільше цього потребують. Будинок, в якому виділили квартири, буде введено в експлуатацію у третьому кварталі цього року. Майдан ще не закінчився. Він зможе закінчитись тільки тоді, коли ми зможемо втілити всі ті очікування, які є в нашому суспільстві. Те, за що віддали життя ваші рідні. Квартири – це маленька річ, яку ми можемо зробити для того, щоб поліпшити ваші умови життя. Ситуація на сході України і далі загострюється. За минулу добу двоє українських військових отримали поранення. В адміністрації президента повідомили, що противник продовжує вести прицільний вогонь по позиціях сил АТО, зокрема із важкого озброєння. Вперше за кілька місяців ворог застосував реактивну артилерію – установки «Град». На Луганському напрямку бойовики двічі порушили режим тиші поблизу Кримського, застосувавши міномет та гранатомет. Мінометний обстріл противника відбувся і в районі Первомайська. На Маріупольському напрямку тривають ворожі обстріли в районі Мар'їнки та Красногорівки. Вчора по наших позиціях на цих рубежах оборони було випущено понад 6 десятків мін. На Донецькому напрямку різко загострилася обстановка в районі Донецького аеропорту. На цих рубежах оборони, крім мінометів, вчора зафіксовано 2 обстріли з установок «Град». Випущено близько 20 реактивних снарядів. Встановлено, що вогонь вівся з окупованого селища Старомихайлівка. Натомість на Світлодарській дузі та північніше Горлівки обстановка стала дещо спокійнішою. Вчора там відбулася серія обстрілів з боку бойовиків без використання важкого озброєння. Під час подій на Майдані 18 лютого 2014 року спецпідрозділу «Беркут» та внутрішнім військам видавали спеціальні засоби посиленої дії зі шкідливими речовинами, що надійшли з Росії нелегально і без будь-яких експертиз. Про це повідомили у ГПУ. За даними управління спецрозслідування, колишня влада не лише не йшла на мирні кроки, а й розробила план придушення акції протесту. Зокрема, ним допускалося і вчинення вбивств. Спротив мирному наступу вранці 18 лютого і штурм Майдану увечері були складовим одного плану. На час ходи до Верховної Ради з вимогою звузити повноваження президента було залучено велику кількість правоохоронців та озброєних цивільних молодиків – тітушок. Станом на 18 лютого такі спецзасоби були роздані світлошумові, газові гранати були роздані правоохоронцям. Тобто було план застосувати максимально насильство до протестувальників, не зупиняючись перед спричиненням вогнепальних поранень, смертей, для того, щоб протестувальники опинилися в такій ситуації, щоб були змушені захищати своє життя та здоров'я. Загалом по подіях 18-19 лютого 2014-го повідомлено про підозру 27 особам. Стосовно 8 обвинувальні акти направлені до суду, по 2 особах слідство завершене. У розшуку перебувають 17 осіб, у тому числі колишній президент, керівництво МВС, внутрішніх військ, СБУ та Київської міліції. До річниці трагічних подій під Дебальцевим о 20:10 дивіться на нашому каналі документальний фільм «Дебальцеве».
На Троєщині відкрили нову державну пожежно-рятувальну частину. Її обладнали у колишньому пожежному депо банкнотно-монетного двору. Зважаючи на густонаселеність Деснянського району, ще одна пожежна частина на його території дозволить оперативніше реагувати на будь-які незвичайні ситуації. Цьогоріч міська влада збільшила обсяг фінансування матеріального резерву. Кошти пішли на закупівлю палива, дихальних апаратів для роботи в умовах задимленості, захисні костюми. Також рятувальники отримали 22 комплекти нового бойового одягу німецького виробництва. Це дозволить і зменшити час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місць виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, і в цілому підвищить ефективність захисту населення територій від надзвичайних ситуацій. Київрада залишила без розгляду електронну петицію про переведення Києво-Печерської лаври з Московського у Київський патріархат, оскільки вона не відповідає чинному законодавству. Про це повідомляє прес-служба Київради. Постійна комісія з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків встановила, що цілісний майновий комплекс Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника та будівлі Успенського собору на його території рішенням міськради від 2010 року було передано у державну власність у сферу управління Міністерства культури. Також у прес-службі зауважили, що петицію підготовлено з порушенням закону про звернення громадян, оскільки реалізація її положень може спровокувати розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічайте Любомира Шумакова та програму «У центрі уваги». Вітаю, Любомире. Хто завітає до студії та про що йтиметься? Марія, доброго дня. В програмі «У центрі уваги» до повного і завершення ефіру до 7-ї вечора ми будемо говорити на різні теми і будемо говорити і про комунальне життя міста Києва. Але безпосередньо після новин ми будемо говорити на тему, якби актуальну взагалі для цілої України. Ми будемо говорити про Дебальцеве, про ті події, які там завершилися рік тому. І в цій студії ми зустрічаємось з безпосереднім учасником тих подій. Дій з Володимиром Назаренком. Лишайтесь з каналом «Київ» і з програмою «В центрі уваги». Дякую, Любомире. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації вже за 2 години. А поки що зустрічайте Руслана Свірина, яка розкаже про події зі світу спорту. Вітаю вас, шановні друзі. Напередодні кваліфікаційного матчу Євробаскету 2017 Україна-Сербія національна жіноча збірна провела відкрите тренування у Конча-Заспі. Воно відбулося сьогодні. На олімпійській базі дівчата працюють з вечора неділі. Головний тренер команди Володимир Холопов залучив до тренувального процесу психолога і наукову групу, яка визначила стан готовності кожного гравця команди. Це важливо, адже у підготовці до матчу з чинними чемпіонками Європи дрібниць бути не може. Втім, головною мети зборів, здається, вже досягнуто. Мікроклімат у команді відмінний, усі збірниці перебувають у піднесеному настрої, що засвідчило відкрите тренування. Дівчата посміхалися, відчувалося, що вони отримують насолоду від спілкування, від того, що вони вдома в Україні. Ну а коли прийшов час киткових вправ, з'явилася спортивна зосередженість. Робота триває, матч з Сербією у суботу у Палаці спорту. Сьогодні у нас запланований іменно просмотр командний, после которого на вечерней тренировке мы будем бета-моделировать ситуацию, как защищается сборная Сербии. Посмотрим, как будут проходить наши комбинации против их агрессивной защиты. И у нас еще есть несколько дней для того, чтобы что-то подкорректировать, если вдруг не будет получаться. Много в спорте и много таких игр уже сыграли. Я думаю, все настроены по-боевому, все готовы биться. Зарядку по утрам бегать или бегаете тут в Конча-Заспе? Да, я скажу так, у нас здесь начинается, здесь заканчивается. Відбулися перші матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. ПСЖ у Парижі здолав Челсі, а Бенфіка перемогла вдома «Зеніт». Нагадаємо, київський «Динамо» свій перший матч 1/8 зіграє наступної середи з Манчестер-Сіті на Олімпійському.
Під патронатом ФФУ за підтримки міської федерації футболу і столичної влади у місті спорту, що у гідропарку, буде створено центр футболу Києва. Цей проект реалізують у межах стратегії програми ФФУ щодо розвитку футбольної інфраструктури в Україні 2015-2020 років. Саме вона є головною рушійною силою для підйому масового аматорського і дитячого футболу. Вже сьогодні місто спорту є що показати агентам УЄФА, яких спрямувала сюди ФФУ. Виявляється, у Києві є продумані проекти, що відповідають програмі Союзу європейських футбольних асоціацій «Хет-трик». А відтак шлях інвестиціям з Європи для створення центру футболу у Києві відкрито. Ми, як менеджери, вже щасливі, то, що нас определила Федерація футболу України і міста Києва, тому що нам дозволено реалізувати цей проект, тому що вже є якась історія в парку міста спорту і футбольна історія. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.